за знищене житло. З постраждалими, які вже подали заявки, упродовж місяця мають зв'язатися представники місцевої влади для уточнення даних та для ухвалення остаточного рішення. Отже, детальніше про процедуру, саму процедуру, поговоримо зараз з заступницею міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Наталією Козловською. Вона з нами на зв'язку. Пані Наталію, вітаю. Вітання, колеги. Отже, що має робити людина? Чи є житло зруйновано через російську агресію, аби отримати компенсацію? Яка процедура? Якщо ми з вами говоримо про таке житло, яке є знищеним, тобто те житло, яке неможливо відновити, дійсно, наразі запрацював другий компонент великого проекту «Є відновлення», і людині необхідно, по-перше, через застосунок «Дія» подати інформаційне повідомлення, якщо вона цього не робила раніше, і зазначити, що її житло зруйновано. Після цього орган місцевого самоврядування, отримуючи це інформаційне повідомлення, повинен вийти на місце і засвідчитися, що саме цей об'єкт за такою-то адресою є таким, який знищено. Вони складуть відповідний акт і, відповідно, запустять в роботу таке інформаційне повідомлення. Одночасно людина, якщо вона бажає отримати компенсацію за знищений об'єкт, також через застосунок «Дія» повинна подати заявку на отримання такої компенсації. І той самий орган місцевого самоврядування, тобто та комісія, про яку ми з вами говорили не одного разу, розгляне цю заявку і відповідно до формули розрахує суму компенсації. І людина таку суму отримає і зможе використати або на придбання житла, або на оплату будівельних матеріалів або роботи підрядної організації, якщо вона буде бажати відновити свій житловий будинок на території своєї земельної ділянки. Угу. Ну, це в разі, якщо майно було просто ушкоджено там сильно, ну так, таким чи іншим способом. Скажіть, будь ласка, який час, хоча б приблизно, можливо, хоча б бачення є, який час знадобиться на оформлення і отримання компенсації? Ну, ви ж розумієте, що зима не так вже і довго до зими залишається. А тут, колеги, все залежить від того, наскільки у людини все в порядку з правостановчими документами. Тому що, як ми бачимо, по є відновлення, основна проблема, з якою стикаються люди, це відсутність правостановчих документів, коли вони не можуть підтвердити, що саме вони є власниками житла. Тому зараз обов'язково до подачі заявки велике прохання всіх перевірити свої правостановчі документи, тому що подавати заявку може тільки власник, для того, щоб розуміти, що вся ця інформація може бути верифікована автоматично з реєстром нерухомого майна. Якщо інформації про ваше житло, яке зруйновано, немає в реєстрі нерухомого майна, будь ласка, не чекаючи подачі заявки, вже зараз сходіть до реєстратора і внесіть інформацію про своє житло в реєстр нерухомого майна. Угу. Зрозуміло. Від цього залежить, як швидко комісії можуть взяти в роботу і прийняти відповідне рішення щодо розрахунку суми компенсації. Абсолютно точно. Я сам згадав про частково знищене майно, так, частково пошкоджене. Є програма «Є відновлення», вона вже працює кілька місяців. Чи можете ви назвати якісь результати, чи є вже? Можу і можу сказати, що вони досить непогані. Ми працюємо майже 3 місяці. Наразі в цьому проєкті працює більше ніж 520 територіальних громад, які створили комісії. І станом на сьогодні ми маємо вже прийнятих ними рішень по 8546 родинам на загальну суму трохи більше, ніж 700 мільйонів гривень. Тобто ці люди подали відповідну заявку комісії, розглянули, прийняли рішення, людям перераховано кошти, і вже вони в процесі відновлення свого житла. Тому всім тим, у кого житло наразі має статус пошкодженого, можете звертатися через застосунок «Дія», подавати заявку, і ви зможете отримати компенсацію. Нагадаю, максимальна сума компенсації по першому компоненту 200 тисяч гривень, і зможете їх отримати на відновлення свого або квартири, або житлового будинку. Угу. Днями ваше міністерство затвердило нові будівельні норми щодо споруд цивільного захисту, ну, тобто укриттів. А які вимоги висуваєте до проєктування старих, відновлення, будівництва нових укриттів?
Дуже важливе запитання. Дійсно, ми над цим проектом працювали майже 7 місяців. Дуже важлива і складна була робота. Що зроблено взагалі і на що воно розповсюджується? Державні будівельні норми взагалі розповсюджуються або на будівництво нових, або на реконструкцію, або капітальний ремонт існуючих приміщень або об'єктів, в яких можуть бути влаштовані укриття. Так от, зазначені державні будівельні норми, про які я кажу, по-перше, підвищують рівень захисних властивостей, захисних споруд. Тобто, про що йде мова? Йдеться про захист від впливу ударної хвилі та ушкодження уламками від вибуху. Я нагадаю, що старими державними будівельними нормами, які існували до цього часу, захисні споруди мали захистити лише від радіоактивного забруднення місцевості і майже не враховували дію можливих вибухів. І це було великою проблемою, тому що ті укриття, які наразі мали місце бути, якраз були не розраховані на ті навантаження, які ми наразі маємо. Окрім того, розроблено окремі вимоги, тому що ми розуміємо специфіку цих приміщень для закладів освіти, закладів охорони здоров'я, громадських будівель і житлових будинків. Ми розуміємо, що всі ці приміщення мають свою специфіку і відповідно до свого направлення мають ті чи інші особливості до влаштування укриттів. Ввели таке поняття, як споруди подвійного призначення. Про що це говорить? Що навіть в житлових будинках, якщо ви реконструюєте або робите капітальний ремонт якогось приміщення, то чітко визначено, які повинні бути характеристики такого приміщення, що вони повинні містити, що повинно бути з електрозабезпеченням, воздухообміном, пожежною безпекою і всіма іншими заходами безпеки, які повинні бути враховані саме в облаштуванні таких приміщень. Це дуже важливо. Ми не забули якраз і про інклюзивність, тому що ми розуміємо, що це питання досить важливе, і тут якраз ми не говоримо про людей з інвалідністю. Ми говоримо про людей похилого віку, ми говоримо і про мам з колясками, тобто про тих людей, які потребують такого особливого підходу до свого пересування. І в цьому ДБНі також обов'язково зазначено, що повинні мати укриття, якщо немає можливості влаштувати пандус, щоб це обов'язково були так звані підйомники, які дозволять людям користуватися тим укриттям, про які ми говоримо. Ну і встановлено обов'язково досить жорсткі вимоги щодо пожежної безпеки в зазначеному укритті. Тобто для того, щоб, якщо не доведе Господи, все-таки укриття, і люди в ньому схилилися, і є попадання в цей будинок, щоб при пожежогасінні були пожежним службам, тобто Державній службі з надзвичайних ситуацій, могли оперативно провести свою роботу, і люди були захищеними, і всі вимоги, які висувалися нашими колегами, враховані в зазначеному документі. Угу. Ну і буквально ще одне питання. От хто брав участь у розробці проєкту нових державних будівельних норм? Ну і чи було враховано іноземний досвід, наприклад? Давайте почнемо з іноземного досвіду. Так, ми вивчали досвід майже всіх європейських країн, які приділяють велику увагу саме питанням безпеки і укриттів. Також ми вивчили досвід наших колег з Ізраїля, які також мають свої особливості і також певний час перебувають там у стані воєнного стану. Тому цей досвід було взято до уваги і взято до уваги всі кращі практики цих країн, про які я говорю. Що стосується залучених осіб, хочу вам сказати, що це була безпрецедентна робота. До робочої групи, яка напрацьовувала цей документ, увійшло більше 60 експертів різного рівня, і це і представники Міністерства оборони, представники Генерального штабу, Державної служби з надзвичайних ситуацій, Міністерство соцполітики, Міністерство освіти і науки, Міністерство охорони здоров'я, величезна кількість проектних експертних організацій, архітектори, всякі фахівці різного рівня, які займаються питаннями безпеки, питаннями розрахунки навантажень і таке інше. Тобто було залучено досить велике коло людей, які опікуються питаннями як безпековими, так і питаннями підрахунку тих чи інших навантажень. Пані Наталю, я вам дуже дякую за відповіді. На жаль, нас не обмежений, точніше, ефірний час. Але я вам дуже дякую за цю розмову, за вашу роботу теж і за той час, який ви нам зараз приділили. Це Наталія Кословська, заступниця міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України. А міністерство ще називають Мінвідновлення. Дякую вам. На все добре. Дякую вам. Тихого дня. На все добре. І вам так само.